Доброго вечора. Це «Тема дня». З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Районні лікарні Хмельниччини готуються до реформи вторинної ланки медичної допомоги. Тетяна Ворсова дізнавалася, як готуються до оптимізації у Хмельницькій центральній районній лікарні. Детальніше – далі у фрагменті сюжету. У моєму випадку зіграли роль секунди. Три рази вмирав на операційному столі. А як не буде лікарні, ну що, хай люди вмирають. Михайло Присяжний з села Давидківці Хмельницького району. Каже, не вперше лікується у терапевтичному відділенні Хмельницької районної лікарні. Світлана Пастушок з села Райківці. Також на стаціонарному лікуванні в лікарні Хмельницького району. Зміни, каже, лякають, бо довіряють тутешнім фахівцям. Додає, що черги на прийом менше, ніж у інших лікарнях обласного центру. Ця лікарня необхідна, і якщо буде така необхідність, що будуть об'єднувати лікарні, люди будуть робити бунт. Тому що всі проти того, щоб закрили цю районну лікарню. Ми за те, щоб вона існувала. За словами головного лікаря Хмельницької центральної районної лікарні Хмельницького району Олександра Костюка, наразі в закладі обслуговується 52 тисячі населення Хмельницького району. В лікарні налічується майже 300 працівників. Це я маю на увазі і молодший медичний персонал, і середній медичний персонал, і також лікарі. Серед лікарів нараховується 74 лікаря, які більша половина з них мають вищі категорії. У лікарні надається цілодобова допомога, додає Олександр Костюк. Є цілодобова хірургічна служба, у нас цілодобова служба в пологовому відділенні, у нас цілодобово працює реанімаційне відділення і у нас цілодобово, ще крім цього всього, чергують лікарі і по лікарні. Олександр Костюк каже, лікувальний заклад готується до реформи. Запланована оптимізація і має бути новий штатний розклад до 1 січня наступного року. Ми не обійдемо цього скорочення. Ми не обійдемо, і воно все ж таки відбудеться. Тому, як керівник, я хочу створити такі умови, щоб це було не дуже сильно болісно для працівників нашої лікарні. На нову форму роботи з 1 січня перейдуть усі районні лікарні Хмельницької області, говорить директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Яків Цуглевич. Фінансування буде через Національну службу здоров'я. Що це означає? Це 60% буде йти з глобального бюджету на заклад, 40% комунальне підприємство повинно заробити кошти через Національну службу здоров'я. 20% на медичних послугах, 20% на немедичних послугах. Як оптимізовуватимуть районні лікарні Хмельниччини, дізнаємось у Якова Цуглевича, директора департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації. Доброго вечора. Добрий вечір, пане Богдане. Добрий вечір, телеглядачі. І хотів вас одразу запитати, окрім змін у штатному розписі, про які ми тільки що чули у сюжету, що ще планується зробити в межах переходу на новий формат роботи? Ну, дивіться, сьогодні центральні районні лікарні, вони були бюджетними установами і отримали субвенцію з державного бюджету. Дофінансування йшло з районних бюджетів, з ОТГ, і лікарні фінансувалися в такому порядку. З 1 квітня 2020 року буде друге фінансування в зв'язку з тим, що центральні районні лікарні стали всі комунальними неприбутковими підприємствами. Підприємство зовсім друге фінансування. Фінансування піде дійсно 60% з глобального бюджету на 2020 рік і 40% лікарня повинна заробити. Заробити, але не від людей, а від Національної служби здоров'я України. 20% – це медичні послуги, це ті самі діагностичні обстеження, операції, лікування. І Національна служба буде оплачувати за кожен пролікований випадок. Гроші йдуть за пацієнтом, за хворим. Хворий має право вибрати той чи інший лікувальний заклад того чи іншого лікаря, і гроші йдуть напряму в заклад. Тобто не пацієнт буде платити за свою пацієнт операцію, не повинен платити, а Національна служба, Національна служба повинна платити. І тут вступають такі ринкові відносини. Де кращий заклад, де кращі лікарі, туди й піде пацієнт. Пацієнт буде мати змогу вибрати собі лікарню, хірурга,
терапевта, в якому він довіряє, і буде, і ті кошти підуть в той заклад. Тому ті лікарні, які будуть надавати більше послуг, куди підуть хворі, вони будуть отримувати більше коштів, і заодно будуть більше мати коштів на ліки, на витратні матеріали, в тому числі на заробітну плату. А ось ви кажете, пацієнт може обрати найкращого лікаря, найкращу лікарню. Чи є обмеження територіальні по регіону, по області, чи він може обрати? Абсолютно. Пацієнт може вибрати не територіально, може вибрати будь-яку лікарню, навіть обласну лікарню або в Києві, Міністерство охорони здоров'я, клініки, університетські клініки або навіть Академії наук України. А чи не виникне тоді загроза, що в найкращих лікарнях України і у найкращих лікарів України будуть великі черги на прийом, на операції? Я думаю, вони будуть набирати кращих працівників, більше працівників і будуть так працювати. Але хворі довіряють нашим лікарям, і у нас прекрасні лікарі, досвідчені, дійсно, головного лікаря підтримують, тому що населення привикло територіально до своїх лікарів. І будуть лікуватися так, як лікувалися. Абсолютно 98% будуть лікуватися територіально так. Але це залежить, як буде організована робота, як буде колектив працювати в нових фінансових умовах. Тому що національна служба буде платити тільки за конкретний пролікований випадок. Не буде хворих, стіни будуть пусті, ніхто платити не буде. А от, щоб повернутися до сюжету, то ми почули, що в Хмельницькій районній лікарні працює понад 300 працівників, і в межах нової реформи планується скорочення. Це скільки людей планується скоротити? Дивіться, все залежить від фінансування. Приблизно 75-70% в районних лікарнях йшло з цих коштів, які йшли з бюджету, йшло на заробітну плату. Чи потрібно було оптимізувати якусь кількість персоналу? Це не обов'язково медичного персоналу. Якщо не буде хватати цих коштів на заробітну плату, то є й другий. Можна про керівник закладу повинен проаналізувати, яку службу можна пустити на договірних умовах. Це і технічні служби, і робітники, і в тому числі і прибиральниці. Можна брати на аутсортинг різні служби. Керівник закладу повинен так подумати, щоб цих коштів хватало. Але є можливість і заробити. Є можливість заробити. На діагностичному обладнанні МОЗ поставить, чи Національна служба поставить кількість коштів, скільки за то чи інше обстеження буде. Кошти невеликі, але якщо лікарі будуть працювати і через касу, то ці кошти будуть достатні, щоб навіть зберегтися всьому медичному персоналу, і в тому числі і середньому медичному, і молодшому медичному персоналу. Нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо для вас наживо, тому ви можете долучитися до нашої розмови телефоном, номер якого бачите зараз на екранах. Також можете писати свої запитання у Фейсбуці під прямою трансляцією нашої програми на сторінці UA Поділля. Повертаємось до розмови. Отож, виходить, що все ж таки передбачаються умови для такого комфортного переходу на цю реформу без втрати трудового ресурсу, я так розумію. Ну, дивіться, ми маємо 3 місяці підготовки. Перед цим кожне комунальне підприємство повинно укласти угоду з Національною службою. Перед цим ряд треба перевести в електронну документацію повністю. Для цього місцеві органи самоврядування повинні закупити всю комп'ютерну техніку для того, щоб укласти угоду. Це електронний рецепт, електронна амбулаторна карта повинна бути, електронна історія хвороби. Заключити з одним місцем, заклад повинен заключити, щоб в електронну систему війти, провести акредитацію закладу і укласти угоду з Національною службою здоров'я. І навчити персоналу, як кодування захворювань, тому що буде по кодах оплачувати за кожний випадок. Ще раз вам скажу, за кожен пролікований випадок Національна служба оплатить за пролікований випадок. Чи якщо будуть повторні недоліковані хворі або хронічні хворі, які недоліковані, Національна може частково недоплачувати. Тому тут треба буде і дивитись, щоб долікувати хворого, і не повинен бути великий ліжкодень. Це буде визначатися і лікарями, і головним лікарем. Але лікарні закриватися, центральні районні лікарні, не будуть.
Нам, ми до цього повернемося. Вибачте, що я вас перебив. У нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Алло. Алло. Надіюсь, дзвонювач ще раз нам перетелефонує. Я хотів ось якраз вас уточнити на рахунок кількості наших районних лікарень. У нас в області 20 районів і, відповідно, 20 районних лікарень. Не планується те, що кількість ця якось зміниться? Ну, я впевнений, що всі лікарні залишаться. Але дивіться, що МОЗ, Міністерство охорони здоров'я, нам ставить... Алло, так, ми вас слухаємо. Алло. Алло. Да, доброго вечора, говоріть. Доброго вечора. Добрий. Добрий. Я хотіла задати таке запитання. Задавайте. Тут взагалі нічого не чути. Я хотіла запитатися за районні лікарні і обласні лікарні. Наприклад, Волочиський район. Залишається один фельдшер і 4 поліклініки. Або залишається от Хмельницький, 4-та поліклініка, наприклад, то ніби ви до міста відношення не маєте, ви по області. Але, наприклад, зробити рентген. В 4-тій поліклініці рентген працює з 9-ї ранку до 2-х часов дня. Далі він не працює. Ні рентген зробити, ні забрати результати рентгену теж неможливо. І взагалі, якщо переходить на директора закладу, то як там має все оплачуватися? Дякуємо за запитання. Ну, по першому випадку я зрозумію, що це по первинній ланці було, Волочиський район. І по другому, що до роботи поліклініки, що рентген працює. Ну, тут режим роботи повинен складати головний лікар поліклініки сьогодні. Якщо немає нагрузки на рентген обстеження, то тримати чи доцільно отримувати рентгентехніка чи рентгенолога в другу зміну, не знаю, це повинен визначитися головний лікар. До речі, якщо потрібно в ургентному випадку, на прийомному покої міської лікарні цілодобово працює 2 рентген-кабінети. Повернемось до цього питання, яке ми вас перебили. На рахунок районних лікарень. Ви казали, що є якась можливість? У нас є сьогодні 20 районних лікарень, я впевнений, що вони всі залишаться, але в якому вигляді? У нас є 3 госпітальних округи в області. Північний Шепетівський, Центральний Хмельницький, Південний Кам'янець-Подільський. Госпітальні ради, які були створені раніше і затверджені головою обласної державної адміністрації, створили перспективний план розвитку кожної лікарні в госпітальному окрузі. Ми департаментом охорони здоров'я і разом з госпітальними радами створили так, що в нас 12 лікарень інтенсивного лікування. Що це інтенсивно? Це, тобто лікарні будуть працювати 7/24 години, і надавати невідкладну допомогу, планову медичну допомогу цілодобово. Що МОЗ? МОЗ нам затверджує 3 лікарні другого рівня, багатопрофільні лікарні другого рівня і 3 лікарні першого рівня. Тобто 6 госпітальні ради і в тому числі департамент цьому негідні, ми також повернулись до того, щоб затвердили нам 12 лікарень. Які вимоги МОЗу для того, щоб багатопрофільні лікарні першого рівня, це обслуговування населення, 120 тисяч населення, 400 пологів на закладі повинно бути. 400 мається на увазі? 400 на рік. На рік. Там, де менше, не можуть підписувати угоду Національна служба. Потім є по 44 нозоличних одиницях. І визначили USD, американські партнери працювали, де кількість оперативних втручань, кількість анестезіологів, кількість хірургів, кількість навантаження на одного лікаря, на одну медичну сестру, по таких 44 залишених одиниці визначити, яка лікарня може працювати. Но основне це визначення, це діаметр до доступної медичної допомоги
для лікарні повинен бути не більше 60 кілометрів. Не більше 60 кілометрів. І населення для першого рівня 120 тисяч населення, другого рівня 200 тисяч населення. Визначені Шепетівка, місто Кам'янець-Подільський і місто Хмельницьке, міська лікарня. В південному окрузі, це Кам'янець-Подільський, Дунаївці першого рівня. В центральному окрузі місто Красилів, місто Красилів і Волочиськ, і в північному Шепетівка. Ми з цим не згодні, тому що навіть в південному окрузі, госпітальному окрузі, сама Кам'янець-Подільська міська лікарня не надасть такої допомоги, в них немає спеціалістів без центральної районної лікарні. Місто одне. Ми зрозуміли, що пологи треба, щоб в міському пологовому перинатальному центру були забрати з районної лікарні, але щоб всі служби працювали там, це неможливо. В тому числі ми запропонували, щоб і в центральному окрузі Староконстантинівська центральна районна лікарня лишилася багатопрофільною лікарнею першого рівня. І в північному окрузі це і Ізяслав, Славута, і Нітішин. Нітішин – це місто, де атомна станція, і де згідно закону про ядерну безпеку повинна надаватися така допомога. Тому ми провели засідання госпітальної ради, направляємо на МОЗ, щоб нам затвердили такий план розвитку наших лікарень. Але ці лікарні, які не війшли в інтенсивного лікування районі, вони залишаться. Правда, об'єм діагностичних і лікувальних лікування буде зовсім інше, ніж в лікарнях інтенсивного лікування. У нас ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Ви в прямому ефірі. Ми вас слухаємо. Говоріть. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу вас запитати таке питання. Чи вдоманує нас брали аналіз крові на сахар? Повіряли. Кому було хорошо 3 кілометри. Зараз лабораторію закрили. Куди звертатися? Я маю прописку городську. Обходжу в селі Кишинівка до ветерана Великої Вітчизняної маму свою, ветерана Великої Вітчизняної визвольної війни. Добиратися, я хворів в тому році. Мені добиратися з Кишинівки до Кам'янця 50-250 гривень. Скора допомога була, я вже відвертався, а прийшлося їхати три рази. Я платив за чистили. Ось буде якась ціна на цей карбонатилі. Будь ласка, сформулюйте коротко запитання, бо вас дуже погано чути через зв'язок. А я, ну що я можу сказати? У мене мобільний телефон. То у вас запитання стосовно... Можна я так звук, хворі живе в Шепетівському районі і немає де зробити аналіз крові на цукор. Мабуть, хворіє цукровим діабетом. Рекомендую звернутися до головного лікаря ПМСД. Є глюкометри, де ви можете самі вдома вимірювати щоденно, а навіть двічі-тричі на день аналіз крові на цукор. Якщо ви є інвалідом, ви підлягаєте під пільгову категорію забезпечення, в принципі, з місцевого бюджету можна закупити вам глюкометр. Зверніться, будь ласка, до головного лікаря центру ПМСД. Ще хотів вас запитати таке питання стосовно грошей. Коли говорили про фінансування, то ви згадували про тих 40%, які лікарні мали б заробити. 20% за медичні послуги, 20% за немедичні послуги. Ось і немедичні послуги. Що це за послуги? Ну, це послуги перші, ну, оренда приміщень, які сьогодні в лікарнях здають під аптеки, під кіоски. Тут будуть гроші йти від цього. Покращення умови перебування пацієнтів, де пацієнт собі бажає з телевізором, з душом,
з диваном. Тут можна брати кошти і на це заробляти. Покращення харчування. То, що багато можна, тут головні лікарі будуть конкурувати, як надавати до послуг. Можна і хворих додому відвозити, можна привозити, але за це прийдеться платити. Тобто головні лікарі, вони самі визначають цю нову політику саме за медичні послуги в своїх? Все буде затверджено головою обласної державної адміністрації. Ціни будуть однакові для всіх. По Хмельницькій області. Так. А що... І вони будуть неприбуткові. А що стосується медичних послуг, там ціни як будуть формуватися? Національна служба здоров'я кожен рік за медичні послуги будуть визначатися, які кошти будуть заточені за лікування того чи іншого випадку будуть. Вони будуть переглядатися раз в рік і затверджувати Кабінетом міністрів. Ну, зрозуміло, що цих коштів для лікарні не буде хватати. Але органи місцевого самоврядування повинні підтримувати свої заклади, в тому числі центральні районні лікарні. І ми знаємо, що депутати районної ради завжди підтримують лікувальні заклади. Було так, було раніше, я впевнений, що буде і так далі. На жаль, не зрозуміло мені буде одне, що коли не буде районних державних адміністрацій, районних рад, а будуть тільки об'єднані територіальні громади, і коли в одному із районів є 3-4-5 громад. Ми маємо такий приклад, коли є навіть дві громади, що одна громада допомагає лікарні і повністю оплачує всі матеріальні затрати, і в тому числі на електроенергію, тепло, закуповує витратні матеріали, допомагає, приймає програми для того, щоб допомогти. А друга громада абсолютно не може. І якщо не буде районних рад, не буде районних депутатів, чи буде така допомога сьогодні від місцевих органів самоврядування на центральні районні лікарні? Хотів би звернутися до всього населення району, в кожному районі, що на першому етапі треба допомогти медицині. Коли сформується за рік, два-три, буде напрацювання, лікарня буде, кожна лікарня буде самостійно, не потрібно буде допомагати. Вони будуть заробляти кошти, і Національна служба здоров'я з кожним роком буде давати більше, але на першому етапі треба, щоб районні ради, об'єднані громади, прийняли програму підтримки і розвитку своїх медичних закладів, які вони є сьогодні в районі. Якщо сьогодні центри ПМСД, амбулаторії, забезпечення в нас вже непогано і мають достатньо коштів, і сьогодні заробітна плата досить висока, вже навіть 12 800 середня, а є і 20 тисяч, і під 30 тисяч, то сьогодні лікар в центральній районній лікарні заробляє 4-5 тисяч гривень, не більше. А скільки буде заробляти після реформи з 1 квітня? Ну, тут все буде залежати від інтенсивності роботи і кінцевих результатів роботи. Якщо будуть гарні показники, хворі виздоровлювати, і буде інтенсивно багато хворих, то той лікар, який більше працює, і хірург, який більше робить операції, звичайно, йому буде коефіцієнт, що зарплата буде більша. Але ми побували в пілотному проєкті в Полтаві, побачили, що ці кошти не такі ж великі, там 500-700 гривень можна заробити на місяць, коли інтенсивна буде робота така і будуть хворі. У нас залишилося зовсім мало часу, тому я попрошу вас дуже коротко відповісти. Ось ми говорили про медичні послуги, що Національна служба здоров'я буде оплачувати ці медичні послуги. А чи можна сьогодні на прикладі навести просто якісь ціни на майбутні послуги? Ну, тобто, скільки грошей буде НСЗУ платити за якийсь вид послуг? Ну, можна, але пологи, наприклад, пологи до 9 тисяч гривень. Це достатня сума, бо тому що не на кожні пологи піде така сума, але є пологи, що може, лікарня може і 30 тисяч витратити, а пенектомія до 10 тисяч гривень буде платити. Ну, вроді би, вистачає таких коштів, але це за кожний випадок. Але хворий, який сьогодні лежить там 7-10 днів в лікарні, пролікований випадок, але є хворі, які лежать по 3-4 місяці, але це тих самих буде 7 тисяч чи 3 тисячі буде заплачено за ці всі, за ці всі дні. Тому кожен лікар повинен працювати так, щоб скоріше хворі виздоровлював і йшов на амбулаторне лікування. Тому що заклад
Ну, ще раз розкажу, що потрібна підтримка органів місцевого самоврядування хоча б в першому році. І хотів у вас запитати, а як ви гадаєте, якщо лікарі будуть працювати на те, щоб скоріше хворого виписати, якість надання медичних послуг в цьому випадку, вона покращиться чи погіршиться? Лікар не випише, якщо скоріше, якщо не гарантований, що хворий повинен піти на амбулаторне. І при цьому буде контроль з Національної служби здоров'я. Якщо хворий поступить повторно, він лікарня не отримує коштів знову. Тобто лікарі будуть працювати не на виписку, буде а на виздоровлення пацієнта. На виздоровлення. Дякую вам. Дякую вам, дякую глядачу, дякуємо нашим радіослухачам. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про те, як будуть оптимізовуватись районні лікарні Хмельницької області. Не хворійте. Бажаю вам гарного вечора та до зустрічі у наступні темі дня. Здоров'я всім бажаю.